Кому війна? Куди ви ведете ранене? Діти з роддому. А кому мати рідна? Про персонажів, які, сподіваємось, назавжди відійдуть з української політики, говорити не будемо. Послухайте, я думав. Деякі українські політики замість того, щоб вирішувати нагальні для держави питання, тиняються вулицями без діла. Відомий український гетьман сучасності Петро Порошенко вирішив допомогти українським військовим, на що у відповідь отримав прохання не заважати. І насправді нам треба зараз. У нас військові справляться, дійте на політичних. Це правда. Правда. Ви підтримали все, працюйте, ми працюємо, не заважайте. Це Нестор Шуфрич. Він нібито робить селфі на фоні Києво-Печерської лаври. Під цим фото в інстаграмі могли б закликати віддати українську святиню Православній Церкві України. Два автомати, три пістолети, один автомат зі спиляним номером. Це про затриманих російських диверсантів? Ні, це про нардепа Нестора Шуфрича, що під час війни включається в ефіри пропагандистів. Бійцям він пояснив, що нібито хотів сфотографувати культурну пам'ятку. Відразу після фотосесії Шуфрича запідозрили у тому, що фотографував він не себе, а блокпост. Я хотів би окремо сказати деяким народним депутатам у ОПЗЖ, якщо ви ще будете шлятися по наших блокпостах, вас там будуть просто вбивати. Однопартійця Шуфрича, інтелігентну душу у супроводі охорони Юрія Бойка помітили нещодавно на вулицях Києва. Російська армія створила агресію проти України. О, вже чудово. І ми будемо захищати. Давай, скажете Путін хвило? Путін хвило ні скорує, ні ругає. Скажіть, будь ласка. Депутат Євген Шевченко, якого у травні 2021 року вигнали із фракції «Слуга народу» за контакти із невизнаним білоруським батьком, спіймали на перетині кордону. Цього разу він тікав не до Білорусі, а до Польщі. З своєї сторони хочу поблагодарити іскренне, а для мене це дуже висока честь. Депутатів по війні рахують. І навіть незважаючи на деякі винятки, приємно бачити, що більшість українських політиків працюють зараз на спільну перемогу як морально. Доброго ранку, шановні друзі. Так і фізично. Ну що, ребята, тепер у мене є свій личний трофейний тигр, отжатий мужественно нашими пацанами.